Зелений. На місці, на місці. На місці, на місці, на місці, на місці. Переходимо. Жовтий. Що робить? В інтерактивному класі патрульної поліції Ужгорода розпочався урок безпеки. Як правильно переходити дорогу на регульованих та нерегульованих перехрестях? Тут нині навчають вихованців Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Домашнє тепло» із Горінчівської громади. Сюди ви потрапили за запрошенням наших добрих друзів, поліцейських, Закарпатської патрульної поліції, які опікуються нами вже не один рік. Цей урок на даний час, оскільки починається період літніх канікул, то дітям правила дорожнього руху якраз доречні повторити перед літніми канікулами, щоб вони знали, як берегти своє життя і здоров'я. Поліцейські розповідають про безпеку на дорозі в ігровій формі. У класі для цього є все необхідне. Звичайно, у нас повністю розраховано на конкретну тематику. Це, що стосується правила дорожнього руху. Бачите, в нас тут і ребуси, і правила дорожнього руху. І це такі спеціальні ігри, де дітям буде цікаво. Дитина сама стає поліцейським, виходить на перехрестя, бере жезл, одягається відбиваючий елемент і показує, як регулювання проходить і тому подібне. Інтерактивний клас «Я безпека» облаштували півроку тому. З наймолодшими учасниками дорожнього руху тут спілкуються на різні теми. Охочих відвідати урок тут завжди вистачає. Сюди приходять діти різної категорії вікової, це є із садочка, це є дошкільнята, це є шкільнята. Переважно це є діти, які до 10 років, їм цікаво. Ми проводимо тут теми на різну тематику, піднімаємо в першу чергу, це правило дорожнього руху. Якщо це доросліша категорія, ми, звичайно, розказуємо вже і про домашнє насильство, піднімаємо таку тематику. Дивлячись, який віковий ценз, на таку тему ми і розповідаємо цим дітям. Дітям такі уроки до вподоби. Весело і цікаво, і все красиво. Завдяки правилам безпеки ми, діти, в безпеці, знаємо правила дорожнього руху. З нагоди Дня захисту дітей патрульні подарували малечі ще й справжнє свято. Наші меценати для дітей долучаються. Це підприємці, небайдужі громадяни, люди, які розуміють потреби, особливо у воєнний час, дітей, у яких немає можливості зростати так, як у більшої кількості усіх. Сьогодні програма досить насичена. Це в класі заняття, це екскурсія до відомого кондитера в Ужгороді, це десерти в одному із закладів. Дорослі переконані, свято стане для малечі не тільки незабутнім, а й корисним.